Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. І, як завжди, у цій порі випуск новин. У студії для вас працює Стас Коновалов. І про головні події вівторка – далі у випуску. Знов відтермінують. Адаптивний карантин в Україні подовжать до серпня. All Inclusive. Дніпропетровщина отримала 20 реанімобілів, обладнаних за останнім словом техніки. 30 тисяч гривень за гектар. З 1 липня в Україні запрацює ринок землі. Хто і скільки зможе купувати? Урок майстерності від знаменитості. У Дніпрі легендарний естонський дзюдоїст, дворазовий бронзовий призер Олімпійських ігор Індрек Пертельсон провів тренінг для молодих спортсменів. Про це та інше більш детально. 30 тисяч гривень за гектар – така вартість української землі. З 1 липня за законом державну землю передадуть територіальним громадам. Відтак люди зможуть купувати ділянки сільськогосподарського призначення. Однак не всі, а тільки українці і не більш ніж 100 гектарів в одні руки. Приватні компанії купувати землю зможуть з 2024 року до 10 тисяч гектарів. А чи продавати її іноземцям вирішуватимуть через референдум. Як така земельна реформа тим, хто найближче до землі, селянам, питала Галина Ізмайлова. Ольга Тарасова живе у Волоському. Має 4 гектари землі. Коли розпався колгосп, його угіддя розпаювали. Так Ольга й отримала свою частку. Відтоді здає пай в оренду агрофірмі. Нещодавно, каже, занедужав її чоловік, тож знадобилися гроші. Жінка попросила орендаря заплатити їй за 2 роки наперед. Той погодився. Відтак, каже Ольга, продавати свою землю не планує. Тому що я спокійна, що в мене є земельна ділянка, за яку я можу завжди в потрібний час попросити чи, ну, виписати ці кошти. Селяни, яких вона знає, зізнається Ольга, думають так само. І поки що свою землю продавати не збираються. Це Новоолександрівська громада. Вона об'єднала 13 сіл. Загалом 226 квадратних кілометрів. Половина цієї території – сільськогосподарські землі, каже голова ОТГ Олександр Візір. І усі вони розпайовані. Такових вже вільних земельних ділянок, так, які дійсно будуть підлягати там продажі на конкурсних засадах для громади. Немає таких вільних земельних ділянок, тому що при розпайовці земель повністю були вони закріплені за пайовиками. Відтак Олександр Візір не очікує жвавої торгівлі наділами у громаді. Однак, каже, після відкриття ринку може зрости ціна оренди землі. Та найбільше керівник ОТГ сподівається, що їм передадуть землі поза межами громади. Тоді зможуть їх контролювати і раптом що притягувати власників до відповідальності. Натомість експерт Сергій Корнієвський переконаний, реформа перспективна. Така реформа, вона вирішить декілька проблем. І одна із головних – це прозорість земельних відносин, збільшення надходжень до місцевих бюджетів, ну, як я вже казав, збільшення інвестицій в аграрну сферу. Окрім цього, Сергій Корнієвський передбачає поступове здорожчання рілі, як це було, наприклад, у Чехії. На початку реформи земля там коштувала 1500 доларів, а потім зросла до 4500. В Україні після відкриття ринку заборонять продавати землю офшорним компаніям та купувати ділянку поблизу держкордону. Покупців перевірятиме нотаріус. Якщо виявить невідповідність вимогам, угоду не укладуть. Галина Ізмайлова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі стартував 6-й етап бюджету участі. Щоб зареєструвати свої ідеї, у містян є місяць. Цьогоріч кошторис проєкту збільшили до 48 мільйонів гривень, а до освітньої, гуманітарної та муніципальної номінації додали ще 2 – молодіжну інформаційну і медико-соціальну. Нагадаємо, муніципальну програму запровадили у 2017 році. Тоді на конкурс подала свої ініціативи більш ніж 1000 дніпрян. А нині над реалізацією власних проєктів працюють понад 20 тисяч містян. Голосування за подані ініціативи стартує восени і триватиме 2 тижні – з 18 жовтня до 2 листопада.
Також збільшено суму за кожним проєктом бюджету участі. Тепер для малих проєктів вартість їх може бути від 100 тисяч до 500 тисяч гривень, для великих проєктів від 500 тисяч гривень до 1,5 мільйони гривень. Реконструкція на фініші. Вже в липні у Дніпрі відкриють відремонтоване приймальне відділення лікарні швидкої допомоги. Оновлення стартувало у 2018-му. Пацієнтів там не приймали, лікарі працювали в іншій частині будівлі. Нині ремонтні роботи на завершальному етапі. Зараз облаштовують кабінети фахівців. Реконструкція медзакладу коштом Світового банку. За гроші міського бюджету придбають меблі та техніку. На це витратять зо 2 мільйона гривень. Це був же коридор раніше, неровний пол, там прийомний, тяжело було з каталками больного привезти. Зараз дуже добре все. Обща стоїмость проєкту – около 132 мільйонів гривень. З них 75 мільйонів гривень – це стоїмость високотехнологічного медицинського обладнання. Это магнитно-резонансный томограф, это компьютерный томограф, это ангиограф, это мониторы для реанимационных больных, это аппараты искусственной вентиляции легких. 20 реанімацій на колесах. Дніпропетровщина отримала нові реанімобілі, обладнані за останнім словом техніки. Там є апарати штучної вентиляції легень, дефібрилятори та прилади для вимірювання рівню кисню та вуглекислого газу у крові. Є й вакуумні матраци та шини, щоб надійно фіксувати пацієнтів із переламами, а медичні ноші із пневматичним подіумом. У кожній автівці 2 10-літрові балони із киснем, а дихальні мішки підійдуть навіть немовлятам. Директор обласного центру медицини катастроф Радій Шевченко каже, це найбільша державна поставка за останні 7 років. Швидкі розподілять між станціями екстреної допомоги регіону. В ньому є все необхідне для імобілізації, починаючи від спінального щита, вакуумного матраса, вакуумних шин для імобілізації конечностей. Здесь есть для поддержания жизнедеятельности инфузомат, который позволяет минимальными дозами на протяжении длительной продолжительности времени вводить медикаменты. Нам необхідно своєчасно, а також безпечно доставляти пацієнтів якнайшвидше до тих ковідних баз саме реанімобілями, коли вони в тяжкому стані. І оснащення їх кисневими балонами значно збільшує шанси на життя цих пацієнтів. Кабмін продовжить адаптивний карантин до серпня. Про це заявив прем'єр Денис Шмигаль. Він зазначив, така модель довела свою ефективність. Якщо показники захворюваності на COVID-19 в країні починають зростати, обмеження запроваджуються автоматично. Якщо ж ні, країна живе за правилами зеленої зони. Також Шмигаль наголосив, уряд не планує запроваджувати загальнодержавний локдаун. У разі необхідності закриватимуть окремі області. Крім того, якщо до Дня Незалежності вдасться провакцинувати більшість українців, Кабмін шукатиме варіанти пом'якшення карантину. За минулу добу в Україні імунізували понад 2 тисячі людей. Загалом з початку вакцинальної кампанії щеплення отримали майже 900 тисяч українців. 42 мільйона доз – це та кількість вакцин, якої достатньо для того, щоб більшість дорослого населення України щепити вже в цьому році. Але ми не збираємось зупинятися. Ми хочемо цю кількість довести до 48 мільйонів доз. Це для проведення щеплень 70% дорослого населення України. У МОЗ кажуть, Україна пройшла третю хвилю пандемії, натомість розслаблятися не варто. Загроза четвертої хвилі зберігається. Загалом за попередню добу в Україні зафіксували понад 2200 захворілих на COVID-19. В антилідерах Донецька, Харківська, Запорізька, Миколаївська та Дніпропетровська області. У нашому регіоні діагностували 191 новий випадок хвороби. Найбільше заражених у Дніпрі, Павлограді, Марганці та Кривому Розі. Обласні лікарні Мечникова кажуть, кількість коронавірусних пацієнтів зменшується. Зараз у ковід-центрі 82 людини, 17 у реанімації. Але водночас медики все частіше стикаються з тяжкими випадками недуги. У таких хворих подекуди спостерігаються психічні розлади. Михайло, якому 41 рік, він
лежав під маскою в відділенні реанімації, але потім зірвав маску, взяв тумбочку, викинув її через вікно, сам виліз, сховався в кущах, і ми 3 часи ночі разом з поліціянтами його знаходили і знову мовляли вернутися в відділення. Ось такі психози проходять, на жаль, при лікуванні ковідних пневмоній. Пільговий проїзд з 10 до 15 години в трамваях та тролейбусах Дніпра діятиме до 20 травня. Таке рішення ухвалила міська комісія з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Пасажири мають бути у масках, а кількість людей у салоні не має перевищувати число місць для сидіння. Продовжує діяти у громадському транспорті і пільговий проїзд для учнів перших 11 класів. У тролейбусі, трамваї та метро безкоштовно, у автобусі знижка 25%. Дохідливо про здоров'я. У Дніпрі знімають ролики на медичну тематику для широкого загалу. Проєкт «Школа пацієнта. Медасистент». У невеликих відео експерти у доступній формі дають поради з лікування та профілактики різних недуг. Зараз на ютуб медасистента зо 7 десятків короткометражок. З чого все починалося та які теми користуються популярністю – дивіться далі. Вітаю, друзі! Мене звуть Тетяна, я лікарка-анестезіолог, тренерка тренінгового центру UNISAFE. І сьогодні ми будемо говорити про дефібрилятори. Це зйомки чергового ролика для проєкту «Школа пацієнта. Медасистент». Його започаткували для допомоги лікарям, а далі він трансформувався в навчальний проєкт для всіх. Як зупинити кровотечу, позбутися головного болю, допомогти постраждалому до проїзду швидкої, що робити при зупинці серця або як боротися з алергією. Відповіді на ці популярні запитання в роликах дають експерти. Кожен у своїй галузі. Ми записуємо коротенькі відео з домедичної допомоги. Домедична допомога – це вкрай важлива галузь для кожної людини, тому що невідкладні стани трапляються на вулицях, в трамваях, вдома, і володіти цими знаннями, вони, от, їх можна вважати як на вагу золота. Серед спікерів проєкту і Кирило Фомченко – лікар і інструктор курсів з домедичної допомоги. Чоловік переконаний, кожна людина має володіти навичками надання першої допомоги. Каже, вчить цьому вже 7 років і радіє з того, що люди стають більш свідомими та відповідальними. До айтішників і туристів, які були першими відвідувачами курсів, нині додаються працівники сфери послуг та б'юті-індустрії. У многих уровень мотивации не очень высокий. Но когда мы показываем слайды, говорим, что 88% всех остановок сердечной деятельности происходят дома, то есть потенциально мы с вами будем оказывать помощь своим родным и близким, ситуация кардинально меняется. Зняті ролики розміщують у соцмережах та ютуб-каналі проєкту. Зараз там зо 7 десятків короткометражок. У них розказують про ризики та симптоми різних недуг, дають поради, як підтримати своє здоров'я та в яких випадках варто негайно звертатися до лікаря. Вони знімаються кожного тижня по 1-2 ролики на тиждень. І це безкінечно. А що саме, ми відштовхуємось від спікера. Ми намагаємось, скажімо так, звужувати час максимально, десь виходить 7-15 хвилин один такий ролик, відеоролик, а вже залежить від теми, бо теми є такі дуже обширні і їх зняти в короткий час неможливо. Тем для зйомок ще багато, каже керівник проєкту. Найбільшою популярністю нині користуються ролики про запаморочення, біль у животі, перші ознаки інсульту та проблеми з печінкою. Альона Вєтрова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». ЗНО-2021. Чим ближче для випускників шкіл важливі іспити, тим відчутніше занепокоєння. Більше того, із хвилюванням перед екзаменами стикаються не лише школярі, а й їхні батьки, кажуть психологи. Учні взагалі перебувають між двох вогнів. З одного боку тиснуть батьки, з іншого – педагоги. Як результат – стрес, погана концентрація та напруженість. Це може провокувати головний біль, порушення сну та апетиту. Аби зменшити градус напруги, фахівці радять батькам лояльність ставитися до своїх дітей та підтримувати їх. Очень важно вообще вот все вот это время до ЗНО для себя выработать четкий, абсолютно четкий, прямо по часам расписать и выполнять простой график отдыха, расслабления, прогулок и учебы. Потому что как у нас обычно происходит? Значит, нужно выучить. Все, ночами не спим, под глазами синяки, уже ничего не соображаем. Ну, организм так не работает, мозг так не работает. Ему нужно менять, да, отдых, чередовать с нагрузками.
Допилися до алкогольної коми. На вихідних до відділення інтенсивної терапії 6-ї дитячої лікарні Дніпра потрапили троє підлітків. Їх доправили без свідомості. Причина – алкогольна інтоксикація. Дітлахи різного віку і ніяк між собою не пов'язані. На щастя, пацієнтів швидко привели до тями і вже за добу відпустили додому. Лікарі кажуть, з початку року надавали допомогу вже 9 підліткам із алкогольним отруєнням. Торік їх було 35. Зазвичай, кажуть медики, постраждалі опиняються в них або після вихідних, або на канікулах. Были проявления алкогольной интоксикации в различной степени тяжести. Будем говорить, те, которые поступают в отделение интенсивной терапии, у них состояние тяжелое. Как правило, это либо нарушение сознания, либо, будем говорить, потеря жидкости, учитывая с рвотой, вот, и выраженная интоксикация. Коротив собі віку і відправив до лікарні іншу людину. Трагедія сталася на житловому масиві Тополя у Дніпрі. За попередньою інформацією, чоловік випав з вікна квартири на 8-му поверсі і приземлився на перехожу. 66-річна жінка йшла у цей час з донькою до аптеки. Чоловік загинув одразу. Медики, які приїхали на виклик, констатували смерть. Постраждалу жінку із черепно-мозковою травмою доправили до 16-ї лікарні Дніпра. Поліція встановлює обставини трагедії. Попередня кваліфікація – самогубство. Жінка поступила 9 числа з діагнозом закрита черепно-мозкова травма. Состояние середньої степені тяжести. В больнице вона пробуде ще 3-5 днів, в зависимості, як вона себе буде чувствувати. Далі піде на амбулаторне лечення. Із вдячністю та шаною заходи до Дня пам'яті та примирення і 76-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні пройшли в Кам'янському. У місті традиційно поклали квіти до меморіалів загиблим воїнам та привітали ветеранів бойових дій. Їх у місті залишилося в живих небагато. Одна з найбільш кривавих в історії людства – Друга світова війна. Перемога в ній дорого коштувала і Україні. Лише за офіційними підрахунками на полях битв загинули 10 мільйонів українців. Тож у ці травневі дні згадують загиблих на фронтах, тих, хто побував в концтаборах, а також відвідують тих, хто пройшов горнило війни і повернувся живим. Привітали ветеранів зі святом перемоги і в Кам'янському. Зі святом. Спасибо. Хочу побажати вам здоров'ячко, терпіння. Дякую. І бути такими, як бодрими, добрими. Дякую. Григорію Захаровичу 97 років. Колишній солдат пам'ятає роки війни так, наче це було вчора. Війна вкрала, каже, не лише молодість, але й підірвала здоров'я. На фронті отримав контузію та частково втратив слух. Як вже взяли Кенігсберг, то вже тоді нас відправили на Дальній Восток. У Манжурії були. Нас везли ешелоном. От. Якраз 1 мая ночі їдемо, а днем де-небудь загонять, стоїмо, щоб менше бачили люди. Помню озеро Ханка, купалися вже, ну, вода холодна, ну, солдатам не холодно. З подарунками та побажаннями гості завітали й до Ольги Сергіївни Нежумирі. Вона й до сьогодні, попри вік, каже, її син залишається справжньою бойовою жінкою. Здоров'я, продовження. Як ви хочете свою життя, щоб вона була у вас всіх хороша, ну, лучше всіх. Польською пройшла війну з 39-го року, потім отечественною. Аж до 47-го року вона служила у воїнській частині. Демобілізувалась лейтенантом медицинської служби. У Кам'янському відвідини ветеранів напередодні Дня пам'яті та примирення, також Дня перемоги над нацизмом. У Другій світовій війні добра традиція. Представники міської влади привітали учасників бойових дій зі святом, вручили квіти та продуктові набори. Ці люди заслуговують на увагу і пошану, тому що вони пережили лихоліття війни, приймали безпосередню участь у бойових діях. Тому ми повинні шановувати і пам'ятати про них завжди. Цього року представники місцевої влади та фахівці територіальних центрів відвідали понад 40 ветеранів Другої світової війни. А загалом у місті мешкає майже 5 тисяч ветеранів. Більшість з них – це учасники бойових дій на сході України. Мальвіна Карапиш, Роман Харченко, Open News, телеканал «Відкритий».
Грубих порушень не зафіксували, кажуть про свою роботу на свята дніпровські правоохоронці. Загалом на масових заходах у Дніпрі вартували 360 поліціянтів, сотня нацгвардійців і стільки ж курсантів університету внутрішніх справ. Вони контролювали дотримання карантинних правил і охороняли безпеку у громадських місцях. Там правоохоронці і виявили 5 фактів порушення закону про декомунізацію, використання комуністичної символіки та георгіївський стрічок. Є і адміністративна, і кримінальна відповідальність. Адміністративна відповідальність настає за носіння георгіївських стрічок. Там є повністю роз'яснення щодо її носіння, виготовлення та демонстрації зображення. Так само є кримінальна відповідальність за те, за інші види символіки. Туди так само відноситься не тільки комуністична символіка, але і нацистська символіка. Майстер-клас від знаменитості. У Дніпрі з візитом побував легендарний естонський дзюдоїст, дворазовий бронзовий призер Олімпійських ігор та дворазовий срібний призер чемпіонатів світу Індрик Пертельсон. Відзначився спортсмен і в історії дзюдо нашого міста. В 1999 році у складі спортклубу «Тайфу» він виграв срібло Кубка європейських чемпіонів. В цей приїзд видатний чемпіон не тільки поспілкувався зі своїми давніми знайомими, а й провів тренінг для молодих дзюдоїстів. За подіями на татамі Дніпровського спорткомплексу спостерігав і наш В'ячеслав Куліш. Вони не бачилися майже чверть століття. Втім, попри це, зустріч старих друзів-дзюдоїстів вийшла теплою і невимушеною. Кремезний, але надзвичайно доброзичливий та з чарівною посмішкою. Цей двометровий богатир із Естонії – відомий дзюдоїст Індрик Пертельсон. Дворазовий бронзовий призер Олімпійських ігор приїхав до Дніпра провести майстер-клас і поділитися досвідом з молодими спортсменами. Спершу він розказує, а потім на татамі одразу демонструє, як треба виконувати той чи інший технічний прийом. Як, наприклад, цей кидок тай оташі. Дзюдо не просто боротьба, а справжнє мистецтво, де спочатку треба опанувати ази та усі нюанси, а потім постійно вдосконалювати свою майстерність. Ніколи не здаватися – це девіз Індрика Пертельсона. Один із важливих тактик создателя дзюдо Чигурагану був, коли толкають – ти тянеш, коли тянуть – ти толкаєш. Або використовуєш направлення, силу суперника. Ну, це таке іскусство, як ви розумієте. Його можна завжди завершенствувати. Тому найголовніше не здаватися. Голова Федерації дзюдо України Михайло Кошляк розповідає, естонський спортсмен залишив яскравий слід і в історії дзюдо Дніпропетровщини. Наприкінці 90-х років він у складі одного зі спортивних клубів завоював срібло Кубку європейських чемпіонів. На жаль, до сьогодні повторити або перевершити цей результат дніпровські дзюдоїсти так і не змогли. Дуже хороший парень, компанійський, веселий, грамотний. Дякую, що Руслан Мірзалів, майстер міжнародного класу, організував нам цей приїзд. Дякую йому велике. Борці, спільнота, двигайтеся вперед. Один з тих, хто разом із Пертельсоном увірвався до еліти європейського дзюдо – і дніпрянин Ілля Чімчіурі. Він чемпіон світу із дзюдо серед ветеранів. Дзюдоїст віддав цьому спорту понад чверть століття. Нині разом зі знаменитими колегами передає знання молодому поколінню. Він чоловік як спортсмен, дійсно дуже сильний і як чоловік дуже спілкуючий. Слава Богу за таких людей, які у нас є в спорті, які наголошаються, приїжджають, дітям показувати результат, це буде стимул. 16-річний Крістіан Хохлов у захваті. Каже, майстер-клас від відомих спортсменів – це нові знання і безцінний досвід, що обов'язково стане у нагоді в майбутньому. Как сказал Петерсон, этот прием может пригодиться абсолютно для любого веса. Он сказал, что от этого приема упадут абсолютно любая весовая категория, как бы не было, потому что ты убираешь полностью точку опоры соперника и как бы на противодействие его бросаешь. Тренінг був одноденним, проте він став ковтком свіжого повітря для юних дзюдоїстів Дніпра. Кажуть, спілкування із знаменитим спортсменом надасть наснаги і стане поштовхом до нових спортивних звершень. Так само, як і пам'ятне фото з легендою. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».
На цю годину це все. Бажаю гарного вам вечора. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-1234-854. Залишайтесь відкритим, бережіть себе та хай щастить!